Із власності державної у комунальну об'єднаним тергромадам Хмельниччини почали передавати землі ті, що за межами населених пунктів. Кому, поскільки і якої землі дістається, і що вони робитимуть із нею далі? Про це нині у темі дня говоримо із начальником головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області Василем Василенком та директором Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергієм Яцьковським. Вітаю вас, панове. Доброго дня. Добрий день. І вам, шанування глядачі, у студії для вас працюють Олена Кеміняш, на мову жестів перекладає Оксана Фіновська. Працюємо наживо, долучайтеся до розмови, дописуйте коментарі у Фейсбук під прямою трансляцією, а також телефонуйте. Починаємо. Отож, процес запущено. Перші 4 громади на Хмельниччині отримали у власність землі сільгосппризначення. Йдеться про 2280 гектарів. Так, це багато чи мало, як вважаєте? В цілому, якщо брати площу, яку займають території відповідних об'єднаних територіальних громад, то це мало. Якщо взяти площі земель, які залишились в державній власності, зокрема сільськогосподарського призначення, ті, які не передані раніше в власність, там не надані в оренду, право яких не продано в оренду, то порівняно з іншими областями України, Хмельницької області ці площі є дещо більшими. Зрозуміло, що, можливо, це не ті площі, які б громади хотіли отримати. Можливо, цю реформу потрібно було зробити раніше. Наш центральний орган виконавчої влади відповідну законодавчу ініціативу вносив ще 2 роки назад. Ну, а за 2 роки, відповідно ж, певна кількість земель була надана і в оренду, і передана власність. Зрозуміло, що десь, можливо, і не тієї якості земельні ділянки, тому що, якщо згадати історію, то найкращі землі були розпайовані, передані власність пайовикам, потім відведені землі запасу резервного фонду, вони передавались громадянам у власність, надавались там юридичним особам в оренду, і зрозуміло, що хто раніше звертався за оформленням таких земель, він забирав кращі землі. Звісно, що на сьогоднішній день залишилась десь і не та кількість, і не та якість, але порівняно з іншими, площі земель, які передаються об'єднаним територіальним громадам, є немалими. Ну, я хотів би сказати, що насправді це 2280 нових гектарів нових можливостей. Адже на сьогоднішній день так багато було проговорено за останні 2 роки про те, що землі за межами населених пунктів мають бути в розпорядженні об'єднаних територіальних громад, які за реформою, за концепцією реформи несуть всю відповідальність за свою територію, тобто вони ж насправді відповідають за все, що є на їхній території, відповідно за виключенням землі. На сьогоднішній день цей етап, він почав рухатись. Підтверджую, що можливість, яка була передбачена, здається, 117 статтею Земельного кодексу, де Кабінет міністрів міг, умовно кажучи, передати розпорядженням своїм без відповідних змін, вона не вчора з'явилася, вона була трохи раніше. Ну, слава Богу, що зараз з'явилася така політична воля. Тут інше, наскільки громади готові розпорядитися навіть цими землями, наскільки ефективно вони зможуть її використати. І дуже важливе питання, а наскільки буде дієвим громадський контроль за діяльністю на сьогоднішній день? Тому що, якщо раніше було багато скарг, і всі про них знають, всі без виключення чули, що було багато скарг на роботу Держгеокадастру, я не відкрию новину, на роботу органів державної влади, то на сьогоднішній день це компетенція органу місцевого самоврядування виборного, не призначеного, а виборного, якого обрали самі громадяни. І тому відсутність або належний, я не хочу говорити про відсутність, я ще раз сподіваюся, що воно буде присутнє, належний громадський контроль за такими рішеннями сесій, виконкомів, які будуть здійснювати і управляти подальшою долею тих земельних ділянок, встановлення ставок, періодів, комусь дають на рік, комусь чомусь на 49, незрозуміло, що там хто до того часу доживе. І багато інших питань, які на сьогоднішній день виникають, вони наступні. Передача земель – початок. А от ви так гарно почали, сказали, що це 2000 гектарів можливостей. І дивлюсь, територія Вовковинецької ОТГ, це Дражнянський район, становить 12 тисяч гектарів. Комунальну власність отримують лише 800. І то деградованих. Так, телефоном нам розказав голова громади Юрій Загорулько. Він каже, що використовувати їх можна хіба під пасовища. От яка ж тоді користь для громади від того, що ці громади, ці землі вже в
громаді, у власності? Я не можу говорити безпосередньо про цю громаду, я не бачив їхніх земель так достеменно, щоб сказати, яка користь. Але насправді можливості є різні. Починаючи, від пасовища, але якщо їх є достатня кількість, вони окультурені, вони належним чином, сама громада прийняла рішення про те, що там, вибачте, ми посадимо люцерну або ще щось інше, то ми говоримо про те, що на території тієї громади ми будемо розвивати скотарство. Ми ж можемо так говорити. Які це схили? Якщо це схили південні, сонячні, то, можливо, там буде розвиватися питання. Зараз активно в Хмельницьку область заходить велика кількість інвесторів, які хочуть ставити сонячні батареї. І ще цілий ряд факторів. Ну, для початку треба їх проінвентаризувати, подивитися і прийняти рішення. А що в нас є? А що ми можемо зробити? От насправді Центр розвитку місцевого самоврядування, ми не займаємось впровадженням якогось твердого проекту. Тобто в нас нема от якоїсь суми коштів, давайте ми вам построїмо дорогу. Навпаки, і ви знаєте, я згоден з європейцями абсолютно. Можливо, 2 роки назад я би так не сказав, але за 2 роки той досвід, який я здобув, дозволяє мені сказати, що кошти, вкладені в розвиток людського потенціалу, вони дають довший, можливо, не такий швидкий, а набагато якісніший ефект. Тому що наша ж більша проблема не в тому, що в нас немає коштів, в нас нема кому ними ефективно управляти. Ну от виділили великі кошти. Цього року, я не знаю, мені здається, що цього року стільки коштів, скільки дав Кабмін, футбольні поля, нові українські школи, амбулаторії, ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку, субвенція на розвиток інфраструктури. Та мова йде вже більше, ніж про 500 мільйонів для Хмельницької області. То ними ще треба ефективно розпорядитися. Ну, оце ви вже назвали теми для наших попередніх ефірів, а зараз повертаємось до землі. Так. Ми говорили про пасовище, що сільський голова голова громади говорить про те, що найліпше буде використовувати, напевно, під пасовища. А в Олешині, навпаки, село залишилося без пасовищ. В цій громаді, а вона об'єднала 5 сіл і майже 5 тисяч жителів, дісталось практично стільки ж землі, як і у Вовковинцях. Ми сьогодні зблизька придивилися до тих земель, які перепали Олешинській ОТГ. Пропоную подивитися вам. Олешинська об'єднана тергромада – одна із 4 перших в області, які отримали землю поза межами населених пунктів в комунальну власність. Дісталось 800 гектарів. Орник приблизно 400 гектарів, а остальне – це під лісництво, там можна і дерева посадити, залуження, там і під мисливське господарство так само можна використовувати ці землі. Ну і кажу, що ми біля обласного центру близько знаходимося, будемо шукати інвесторів, що будуть заходити до нас. Це землі залуження вздовж Південного Бугу – 15 гектарів. Для землеробства непридатні. Місцева спілка мисливців виявила бажання створити тут фазанарій. Ще один із масивів за селом люди вже десятиліттями використовують підгороди. Приватизували їх тільки декотрі. Отримавши право розпоряджатися і цими 15 гектарами, у сільраді наполягають, щоб приватизували городи усі, хто ними користується. Після приватизації цих земельних ділянок, звичайно, підуть кошти за користування цією земельною ділянкою в сільську раду. Це збільшить, звичайно, надходження до нашого бюджету. Збільшити надходження до бюджету планують і за рахунок збільшення проценту оренди сільгоспземель. Нині він становить 3%. Перед тим в Олешинській ОТГ беруться робити нормативно-грошову оцінку земель. А ця територія за селом споконвіку була пасовищем. Та кілька років тому усе змінилось. На жаль, без відома сільської ради, без попередження, без узгодження, близько 4 років ця ділянка була передана у приватну власність по 2 гектари. І на даний час жителі села Олешин взагалі залишилися без пасовища і без змоги вирощувати десь, випасати худобу. Є ще одна проблема. Півсотні жителів громади паями володіють тільки на папері. У нас є ще близько 50 пайовиків, які мають сертифікат, але не мають ще землі. З ними це питання треба рішити, бо вже не один рік приходять сюди. Голова громади наголошує, коли б землю передали на кілька років раніше, користі для громади було б більше, бо у приватну власність пороздавали найбільш ласі шматки.
Пане Василю, як так могло трапитись, що село залишилось без пасовища, а 50 пайовиків з сертифікатами, але без паїв у натурі? Це насамперед залежить від активності громади, тому що в свій час, коли ще землями розпоряджались районні державні адміністрації, я нагадаю, що Держгеокадастр розпочав розпоряджатися такими землями з 1 січня 2013 року, то в ті часи, ще коли розпоряджалися райдержадміністрації, є відповідний передбачений законодавством документ, планувальний документ на землю, який називається «Схема землеустрою та техніко-економічного обґрунтування використання та охорони земель». Незалежно, хто розпоряджається землею, чи Кабінет міністрів, чи обласна державна адміністрація, чи районна державна адміністрація, чи Держгеокадастр, це як генплан в населеному пункті в місті, це є на території ради документ обов'язкової дії. Тобто, якби відповідні сільські ради, на той час ще не об'єднані громади, сільські, селищні чи міські ради розробили ці схеми землеустрою, то відповідно надання цих земель, розпорядження ними всіма органами, які розпоряджалися цими землями, вони б дотримувалися цих документів. Так, дійсно був період, коли погодження в сільських рад при прийнятті рішень чи райдержадміністраціями, чи Держземагентством, раніше потім Держгеокадастром, не вимагалися. Тобто, дійсно, могло відбуватись надання земельних ділянок без відома громади. Лише з липня минулого року Кабінетом міністрів прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів України, якою визначена обов'язковість узгоджень позицій з органами місцевого самоврядування. З приводу паювання, це виключно компетенція районних державних адміністрацій по сьогоднішній день, але мене дивує інше. Процес передачі земель з державної в колективну власність відбувався з 1993 року по 1997. Формувалися списки людей, які мають право на частку пай. От в мене запитання, як з 1997 року по сьогоднішній день, коли дійсно вже землі залишилось дуже обмаль, як не вирішено це питання? Як на мене, якщо воно не вирішується за допомогою райдержадміністрації, це, скоріше всього, так і є, тому що районні державні адміністрації зараз не мають земель в розпорядженні, то людям необхідно просто казати правду, яка вона є, що їхнє питання може вирішити виключно суд. Не говорити там, як я думаю, так і було з 1997 року, їм щось розказували, щось обіцяли, на сьогоднішній день нічого немає. Краще сказати гірку правду і в кого дійсно бажання оформити ці частки паї не пропало, то звертатись до суду. Сільський голова говорив про те, що люди постійно приходять і домагаються того, щоб їм все ж таки виділили ці паї. Тобто з цих земель, які зараз отримали громади, вони не можуть. Так, це зовсім інші землі, насправді. І так само питання з пасовищем за рахунок цих земель теж не можна вирішити? Можливо. Пасовище якраз можливо. А виділення на пай, там була відведена пайова земля чітко. І от в межах тієї пайової землі, умовно кажучи, відвели 1000 гектарів, є 100 чоловік, поділили кожному по гектару. Є 99, кожному відповідна кількість. Тобто, якщо хтось пізно заявився, то питання виключне, тому що вже тих зборів пайщиків нема, колгоспів нема, того всього на сьогоднішній, нема органу прийняття рішення, є тільки суд. То це питання суда. Якщо приходить з таким рішенням суду, то тоді громада, маючи якусь землю, може її виділити. Сказати, да, от в мене є рішення, мене обділили, от рішення суду, дайте мені, скільки мені положено, гектар 20. Тоді громада за рахунок вільних земель, які вона отримала в користування, може це приймати рішення. Без рішення суду це зовсім інше. Саме так. І, наприклад, на сьогоднішній день, там, де землі ще не передані, коли люди приносять рішення суда, де зазначено, що виділити земельну частку пай земель там резервного фонду, то ми на основі цього рішення суда надаємо, виділяємо ті паї. Але знову ж, без рішення суду ми не маємо права цього робити. Єдине, що я, звісно, хотів би сказати по першому питанню, повністю згоден з другим, по першому хочу сказати, схему землеустрою на той час
ну, жодна сільська рада не мала за що зробити. Будемо відвертими, 10 років назад бюджет сільської ради – це була відомість на зарплату. 98% того бюджету – це відомість на зарплату і там ще харчування дитячого садка. Тому а бюджет проєкту землеустрою, ну, навіть тоді коштував там 20-30 тисяч гривень, і вони не могли його фізично зробити. Інше питання не до вас. Я розумію, що це було зроблено далеко за вас і навіть до ваших можливих попередників. Але був період в нашій історії, і він був довгий, коли Держгеокадастр роздавав і пасовище, і не пасовище, і всі чули про історії студентів з Києва, які отримали землі в Хмельницькій області. У нас всякого було. Сподіваюся, що нарешті цей період завершений. Він завершений фактично з липня, коли необхідно погодження органу місцевого самоврядування. А зараз я вертаюся до тої теми, з якої почав. Що якщо буде дієвий громадський контроль за розпорядженням земель, якщо, тому що це питання компетенції. Це не буде питання компетенції виключно сільського голови. Правильно я розумію? Далі земля... Виключно сесійні рішення. Сесійні рішення. Тобто сесія, це відкрита, це земельна комісія, на яку може прийти будь-хто. Це виступати на земельній комісії можна за згодою депутатів. А слухати, будь ласка, це не закрите засідання, не військова таємниця. Присутні будь-які журналісти. І тоді, якщо громадський прийде на таке сесію, де має розглядати питання землі, то я більш ніж певний, що ця земля не піде ні в Київ, ні в Запоріжжя, ні в Дніпро. А вона в першу чергу буде розглядатися для потреб громади, для ефективного залучення. І от навіть Олешин, ну от ми з вами хмельничани, будемо говорити відверто. Коли говоримо про землю рекреацію, ну, мовно кажучи, на вихідні ви ж хочете кудись поїхати, правда? Не завжди хочеться бути, ну, особливо літом, коли асфальт пече. І от наявність таких рекреаційних ділянок, будемо говорити, десь будиночок, десь можливість пожарити шашлики, і ти той будиночок, який навіть зробила комунальна служба, ти його береш в оренду. Це такого маса, я в Чернівецькій області масу такого бачив, де роблять. Ви бачили, як наші лісові господарства дуже часто по лісу роблять безкоштовні такі місця відпочинку, вони окультурюють їх. Я бачив недавно Сатанівська об'єднана територіальна громада подала проект розчищення герла річки Збруч та встановлення пішохідних і велодоріжок вдоль річки з місцями відпочинку. Тобто вони, громада виключно туристична, вони розуміють, що це їхній напрямок, і вони готовлять такі проекти. От ми і в сюжеті чули, що в громаді розглядають варіанти створення фазанарію, чекають пропозиції для здачі землі під промисловість, а ще голова говорив про намір здати в оренду частину території під сонячну станцію. От ви як вважаєте, пане Сергію, це стратегічно правильно для громади от таким чином використовувати землі? Стратегічно правильно для громади робити кроки, по-перше, спілкуючись з місцевим бізнесом, з місцевою громадськістю, з державними службовцями, з тими людьми, які проживають на їхній території, але робити кроки, які дадуть можливість розвитку цієї території на 5, 10, 15 років вперед. Не потрібно очікувати ефекту такого, знаєте, вау, от нам передали землю, от ми завтра, от ми все, ми мільйонери. Ну так не буде. Для того, щоб ця земля почала приводити достатньо дієвий ефект, то потрібен пройти час. І ми повинні говорити про величезну кількість речей, починаючи з того, що фіксований податок, який є частиною, в який входить плата за землю, який платять сільгосппідприємства, є різниця в відсотках від третьої групи, четвертої. Нормативна грошова оцінка в багатьох проводилась, ну, скажімо так, давно. Так, за межами населених пунктів, в принципі, вона і не майже не проводилась. І береться відсоток від нормативної оцінки. І тому важливо, хто її проведе і яка буде вартість цієї землі. А вартість цієї землі суттєво зміниться. Є до цієї землі дорога чи нема? І це ж входить, це суттєво міняє нормативну грошову оцінку. Окультурна та територія, неокультурна і так далі. Багато речей входять в нормативну оцінку. Тобто все буде залежати, і я вам гарантую, що ми, дасть Бог, от, буде виконано все вчасно доручення уряду, 39 громад. Я от говорив, що у нас вже їх буде 41 з квітня місяця після виборів. Може, всі 41 отримують цю землю. І ви подивитесь, що рівно через рік ми з вами зустрінемося в цій студії і будемо говорити, хто ефективно використав. Тому що одні це зроблять ефективно, інші, ну, як-нібудь. Як вийде. Як вийде. От Крупецькій громаді, це Славутський район, перепало 97 гектарів. Це у 8 разів менше, ніж тим, про які ми вже щойно з вами говорили. А от чому так виходить, що одним значно більше, іншим менше? Повернусь до того, що говорив. Насамперед, передаємо ті землі сільськогосподарського призначення державної власності, які залишились. Тобто, в нас є громади, які, правда, на осінь заплановані в зв'язку з тим, що там великі обсяги робіт. От, наприклад, Старосинявська селищна об'єднана територіальна громада, там 10 200 гектарів.
Ну, це залежить від розмірів об'єднаних територіальних громад і від того, скільки там таких земель залишилось. І дозвольте вас призупиню, тому що маємо телефонний дзвінок і слухаємо глядача. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий день. Кутюрлинці, Красилівський район. Моя фамілія Мусіченко. Я як працівник соцсфери в 2007 році подала заяву, щоб отримати земельний пай. Але і саме виготовлення документів не було. Просто є тільки наказ, що мені положена ця земля. І я не виготовляла далі документи і не скористалася так би, якби, цим правом. А хотіла вже от в 16-17 році в держадміністрацію зверталася, вони мене направляли в геокадастр. Ну, коротше, водили мене в кругу, і так я тієї землі і не добилася. Я їм писала записки, як то, заяви, вони мені писали відписки. Ну, по факту, в Кутюрлинцях земля запаса і резерва дана в місцеве товариство Ікатера. Там, по-моєму, ну, много землі, по-моєму, 160 гектарів. Так. І крім мене, ще чоловік 6 чи 7 соціальних сфер, просто тоді не змогли скористатися, взяти пай соціальної сфери. І от я не можу добитися. А що мені далі робити? Тож і суд, як ви кажете, що тільки питання. Все судами. Що вам далі робити, ви запитали. Все, дякуємо за питання. Так. Ну, я б казав насамперед, щоб ви підійшли в головне управління Держгеокадастру, от особисто до мене, тому що в цілому кожен громадянин має право отримати у власність до 2 гектарів земельну ділянку. Ну, це один з видів використання земель. Скоріше, ну, соціальна сфера – це про це якраз і річ. Але є працівникам соціальної сфери є перевага, так? Але необхідно розібратись, чи в тому місці, де ви бажаєте отримати земельні ділянки, чи вони є там в наявності, чи вони є ненаданими у власність та користування. От, тобто я рекомендую звернутися, ми об'єктивно розберемося і дамо оцінку. Можете взяти ті відмови, які вам раніше давали. Все зрозуміло. Відповідь. Маємо ще один дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго дня. Здравствуйте. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Я б хотів питання задати от експертам нашим. От дивіться, наприклад, коли будуть вже безпосередньо передаватися земельні ділянки, сформовані за межами населеного пункту в територіальні громади, чи можна буде виділяти ці земельні ділянки для приватизації людям для ОСГ до 2 гектарів? Дякуємо. Абсолютно. Законодавство в Україні і для органів виконавчої влади, для органів місцевого самоврядування є практично одинаково. Тобто, от об'єднані територіальні громади чи сільські, селищні, міські ради, вони мають землі комунальної власності, тобто ті, які в населених пунктах. Тобто ті ж самі городи, сьогодні вже говорили, це присадибні земельні ділянки під будівництво житлового будинку. От, і об'єднані територіальні громади передають такі земельні ділянки в власність. От, і ті землі, які будуть передані з державної власності в комунальну власність, форма власності змінюється, але ними так само громади будуть, да, принципи підходи такі самі. Вони, можна їх приватизовувати. Зрозуміло. І насправді це стосується і питання земельних аукціонів і всього решта, що чим займався раніше держава. До речі, тут хотів би сказати, бо ну, з одного боку, дійсно, є багато претензій десь до роботи Держгеокадастру. Можливо, тут є і десь територіальний фактор, тому що в різних областях ситуація по-різному. Але що слід зазначити, що б я порекомендував об'єднаним територіальним громадам от напрацювання цього року, попереднього року, все-таки продовжити. Саме от говорили в Волошинській об'єднаній громаді про низькі відсотки, 3%. Це ще діяльність райдержадміністрації. Головне управління Держгеокадастру ми поновлюємо договори виключно на 12%, а це кошти йдуть 100% повністю місцеві бюджети. На аукціонах цей рік, 2018, взагалі просто фурор, найбільша орендна плата в Віньковецькому районі 19700 за 1 гектар і площа 2 земельні ділянки загальною площею 110 гектарів. Це більше 2 мільйонів бюджет в рік.
продовжити цю роботу. Я, до речі, дійсно хочу сказати, що от всі почули цифри. Да, землі відрізняються, і, можливо, там Віньковецький буде відрізнятися від Кам'янець-Подільського, але десь якась така середня планка, ну, не 3% точно. Тобто, я дивився цифри, до речі, коли йшов до вас, середня по Україні 14,7. І в нас уже дуже-дуже мало часу лишається. Давайте, у нас ще ціла низка питань, давайте дуже лаконічно. От землі сільгосппризначення передають у власність тільки об'єднаним тергромадам. А ті громади, які ще не об'єднуються, вони можуть взагалі залишитись без землі, коли об'єднаються? Ну, взагалі, держава, децентралізація – це державна політика. І держава, створюючи цю політику, створює умови для добровільного об'єднання. Тобто вона нікого не заставляє, але створює стимули. Одним із стимулів є передача земель за межами населеного пункту. І той, хто хоче цим стимулом скористатись, він ним скористається. А як вважаєте, наскільки розтягнеться оцей процес передачі земель у власність поза межами, від держави в комунальну власність? Він не є довготривалим. До кінця року? До кінця, навіть до початку грудня ми плануємо усім 39 громадам передати. І, до речі, ті, хто не об'єднався, от з приводу громадських пасовищ, я вже знову говорив за активність сільських, селищних, міських рад, є законодавством передбачена можливість отримувати в комунальну власність земельні ділянки під громадські пасовища. І головним управлінням надано більше 18 тисяч гектарів дозволів, і вже більше 8 тисяч гектарів передано під громадські пасовища в комунальну власність. Там, де немає ОТГ. Так що, ну, не обділені сільські ради. Все. І вичерпали ми вже свій час. Я вам дякую, що завітали. Дякую за роз'яснення. В ефірі була тема дня. Дякую за увагу і активність. Побачимось уже невдовзі.